студії Аліна Солодка-Доля. Інколи цього дня буває тепло, але досить рідко. Прийдешню зиму визначали так. Якщо тхори і куниці до запланованого часу змінюють літнє хутро на зимове, то зима буде ранньою. Що приготувала нам погода 6 жовтня, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, у західних областях день обіцяє бути ясним та помірно теплим, без опадів. Термічні показники плюс 5, плюс 7 градусів у нічну пору та від 18 до 20 градусів вище нуля в день. На півночі день буде тішити ясною метеокартиною. Опадів не передбачається. Термометри фіксуватимуть від плюс 2 градусів вночі до 17 градусів зі знаком плюс у день. Сонячна погода порадує нас і в східних областях країни. Опадів цієї доби в регіоні не очікується. Температурні показники плюс 2, плюс 3 вночі і від плюс 13 до плюс 15 у день. На півдні – ясно, без опадів. Ртутні стовпчики цієї доби фіксуватимуть плюс 6, плюс 10 градусів вночі та плюс 16, плюс 17 у світлі години. В Криму в цей день очікується безхмарна погода, опадів теж не передбачається. Термометри покажуть від плюс 7 до плюс 11 вночі та 17-18 градусів вище нуля в день. У центрі країни термометри покажуть у темну пору плюс 3, плюс 4, у світлі години від плюс 14 до плюс 16. Переважно погода буде сонячною, лише подекуди захмариться в день, без опадів. 6 жовтня 1963 року в Києві в сім'ї інженерів народився Олександр Данилович Наровлянський. Учитель, правознавець, історик, співавтор міжнародного патріотичного інтернет-проекту «Герої країни». Заслужений учитель України, понад 30 років займається туризмом. З 1982 року водить школярів у пішохідні та водні походи по Україні та інших країнах. Олександр Наровлянський – автор 5 шкільних підручників «Справа», за якими вже понад 10 років навчаються школярі України. Нині учителеві виповнюється 55 років. Далі про погоду. Тож найближчі доби у Києві та області синоптики прогнозують ясну метеокартину. День мине без опадів. Вночі термометри покажуть 4-5 градусів вище нуля. У світлі години – плюс 16, плюс 17. Вітер південний – 4-5 метрів за секунду. На цьому все. Нехай у серці завжди панує сонячна погода за будь-якої життєвої негоди.